Давайте перенесемося до окупованого Маріуполя і до того жаху, який там може статися, на додачу до того всього, що вже відбулося. Так, окупаційна влада Маріуполя готується до показових процесів і можливих розстрілів українських військовополонених захисників Азовсталі. Про це повідомляють в Інституті вивчення війни за оцінкою ICW. Окупанти поспішають перетворити Маріупольську філармонію у в'язницю і побудувати спеціальний бункер з обставленими клітками, коридорами для прийому ув'язнених. Принаймні, ми вже бачимо от якраз тут на цих світлинах, на цих відео, що вже частина побудована і трибунал може відбутися 24 серпня, до слова, напередодні Головне управління військової розвідки України розповсюдило заяву від імені Сил безпеки і оборони, в якій закликало увесь цивілізований світ не допустити оголошеного суду над українськими захисниками в Маріуполі.